Ви коли-небудь зустрічали енергетичного вампіра, а геніального детектива, який викриває в звичайних людях агентів таємних організацій, що правлять людством із-за лаштунків? Чи бачили, читали ви щось таке, що змушувало вас одночасно сміятись, плакати, крінжувати і боятись за своє життя і здоров'я? Сьогодні у нас бінго терешових історій із психіатрії часів нульових і десятих років в Україні. Колись вже про них розповідав, але давно, деякі в закритих подкастах на Патреоні та БМК, деякі з меншою кількістю деталей. Так що будемо вважати це ремастер-версією. Ну, то до Говарду можна купу раз перевидавати Skyrim і Oblivion, а ящерка що, гірша? Зазначу, ні, це не продовження відео «Психіатрія мертва». Мені просто захотілося згадати найбільший треш, який зустрічав у державній психіатрії, коли ще там працював. Закритий гештальт, так би мовити. Бо все одно влада таки добиває цю галузь медицини в Україні. Футажі на фоні будуть із гри Two Point Hospital. Атмосфера трешу там приблизно така ж, яку відчував, коли був дотичний до психіатрії минулого. Дисклеймер: усі збіги випадкові. Ці історії засновані на реальних подіях, деталі, імена, локації змінені, а відео має розважальний характер. Як то кажуть! Viewer discretion is advised. Психічний розлад і дитина в заручниках. Вам, напевно, здається, і справедливо, що всі ці історії із західних країн про взяття заручників і вимагання чогось в обмін на них, протистояння поліції і злочинців – це перебільшення. Що такі ситуації часто просто вигадка. Ну, звісно, якщо не говорити в контексті війни і Росії. Я теж так думав, поки не побачив це на власні очі. Одного разу, завдяки лікарю, який був на чергуванні, я став свідком дивної і на той момент конкретно для мене сюрреалістичної ситуації. Жінка із психічним розладом взяла в заручники свою малолітню дитину і погрожувала закінчити своє і її життя. На місці події були всі можливі представники держави, поліція, соціальні служби, швидка допомога тощо. 20 людей із різними важливими повноваженнями увесь день стояли біля будинку, в якому знаходилася жінка і її заручник. Одним із моїх прозрінь тоді стало розуміння, що реформа поліції провалилася. Кілька нарядів поліції, в яких були міцні, високі патрульні зі зброєю, боялись навіть підійти до вікна будинку, не те що роззброїти жінку чи якось врятувати дитину. Хоча сама жінка явно не була до такого протистояння фізично готова. А зі зброї в неї була тільки сокира, яку вона ледь могла підняти на рівень корпуса. Купа дорослих чоловіків із спецзасобами боялися за свою шкуру, поки дитина була в небезпеці. Тоді основну роботу зробили психіатр і соціальний працівник, які вели переговори, тобто тягнули час, через вікно і зачинені двері. Переговори були довгі, але зрештою жінку змогли доправити до психіатричної клініки на примусове лікування. І передчуваючи коменти «От злі психіатри, жінку ув'язнили», скажу, що через півроку жінка сама дякувала лікарям і визнала, що в той момент взагалі не контролювала свої дії, що вона боїться того, що могла накоїти, не розуміючи реальність. Пізніше, у день того інциденту, вже коли все закінчилося, підтягнулися журналісти, яким хтось злив інформацію, які полювали на скандальний сюжет. Але всі розуміли, що це знову будуть заголовки типу «Карателі в білих халатах взялись за старе», «Держава забрала в жінки дитину». Тому інтерв'ю вони так і не отримали. Великої статті чи сюжету не було. Ну і сусіди їх обматюкали, бо реально бачили, що жінка вже давно хворіє. За той день, коли був біля місця події, зрозумів речі, які були дуже неприємні. Перше і найголовніше, психіатри казали, що таких кейсів, пару майже в кожній області України на рік. Тобто це не щось нове чи дивовижно рідкісне і непередбачуване. Переважно такі історії закінчуються добре. Людину вмовляють лікуватися, а заручник фізично не страждає, тільки морально. Ну і можливо психотравма через подію. Друге, часто в таких випадках заручниками все-таки стають діти. Наприклад, рідні діти, племінники, онуки. Слабкі, на яких можна вплинути, залякати, змусити сидіти і бути слухняною. Причини, чому люди з психічними розладами це роблять, це маячні ідеї, параноїдні думки, відмова від лікування, неприймання ліків тощо.
Третє. У поліції та соціальних служб у той час не було чітких протоколів, офіційного порядку дій у таких ситуаціях. Зараз такі протоколи начебто є, але вони не дуже ефективні на практиці. Швидка допомога, психіатри, які в теорії і на практиці знають, що робити, не мають достатніх повноважень. Тобто кожна така ситуація вирішується чистою імпровізацією. А успіх і порятунок залежать виключно від таланту і досвіду окремих осіб із поліції чи соціалки. Оце, напевно, найстрашніша думка того дня. Пізніше обговорював із психіатрами ці проблеми. Тоді ми дійшли до доволі невтішного висновку. Усе буде ставати тільки гірше. Психіатрію будуть різати, ще більше ускладнювати роботу, а кількість злочинів, скоєних внаслідок відмови від психіатричної допомоги, буде зростати. Може навіть у геометричній прогресії. А як ми з вами зараз знаємо, десь усе так і сталося, може навіть гірше. Подробиці можете подивитися у відосі «Психіатрія мертва». А я нагадаю, потенційними пацієнтами тільки за офіційною статистикою мирного часу є приблизно 5% населення. Це значить, що, наприклад, на 100 тисяч мешканців 5 тисяч тих, кому потрібна допомога. Насправді більше, бо статистика ВООЗ показує інші цифри, а саме 10 і більше відсотків. А в країнах, де є війни, ще більше, 20%. Переважно більше саме депресій, ПТСР, тривожних розладів. Їхніх більш легких форм. І нагадую, у нас усе ще побоюються звертатись за такою медичною допомогою. Рептилоїд – агент таємних і не дуже організацій. Оце, напевно, моє улюблене, бо ніколи не вгадаєш, з чого почнеться твій робочий день у державній психології і психіатрії, до якого таємного ордену чи служби тебе запише черговий відвідувач, у якого немає ремісії, зате є галюцинаторна симптоматика чи маячні ідеї. Здебільшого це було властиво людям із шизофренією і схожими за симптомами розладами. Чи часто це було? Тоді вважав, що не часто, десь пару раз на квартал. Але були і винятки, коли за місяць могли прийти кілька таких людей. І так, це не завжди був стереотипний діалог, де мене звинувачували в роботі на КГБ, СБУ, ЦРУ, ФБР одночасно. Зазвичай усе було більш-менш адекватно. Такі відвідувачі, зокрема, приходили, бо психолог не психіатр, а значить не такий небезпечний для пацієнта. Параноя та маячні ідеї змушували таких людей вірити, що психіатр зараз застосує всю свою безмежну владу, щоб покласти людину в стаціонар на примусове лікування. Це, звичайно, неправда, бо були і є величезні обмеження в законодавстві. Пацієнт повинен бути дійсно агресивним і небезпечним. Крики, сварки, матюки, навіть погрози життю і здоров'ю без дій не є підставою для госпіталізації. Ще є інша причина – це рішення суду про примусову госпіталізацію. А суди в нас завжди були перенавантажені, і їм на такі справи часто фіолетово. Але параноя є параноя. Плюс у нас діяла російська пропаганда, яку і зараз дехто поширює, що, мовляв, в Україні така ж каральна психіатрія, як в Росії. Але наша психіатрія обрала все-таки більш західний шлях. Російська такий більш СРСРівський. І щороку відмінності тільки більші. Також підозрюю, що декому просто був потрібний хоч один глядач. Безкоштовні вуха, щоб вилити в них всі свої думи та підозри, навіяні таємними змовами масонів чи рептилоїдів. Які ж теми були актуальні? Згадаю декілька. КГБ у підпіллі, а психіатри – це його агенти. Як бачите, перша частина в наших реаліях уже не здається прямо якоюсь великою маячнею. А все завдяки численним агентам ФСБ, як нащадкам КГБ, яких затримують в Україні. Такі теорії полюбляли люди віком 40+ років. Нагадую, це про нульові та десяті. Вони застали СРСР у молодому віці, наслухалися від батьків і навіть трохи самі пожили там. Тому цей наратив про КГБ був втиснутий у їхню картину світу і був частиною їхньої маячної реальності під впливом психічного розладу. Пам'ятаю одну жіночку, їй було 50 з гаком років, і вона залетіла в кабінет уже занепокоєна та агресивна. Після декількох запитань перейшла до того, що я, як і всі вони, тут для відводу очей, а в підвалі будівлі людей катують КГБшники. У її світі, як зрозумів, розвал СРСР був показухою, а насправді він все ще є.
є. Комуняки таємно керують залаштунків, а психіатри – їхні головні агенти під прикриттям. А всіх, хто дізнається правду, відправляють на примусове лікування. Не даючи мені вставити їй слово, вона продовжила розказувати про права пацієнтів, скаржитись на лікарів-вбивць і ще купу тем. І продовжувалося це хвилин 30. До суті візиту вона так і не перейшла, а під кабінетом уже були люди, які прийшли з реальними проблемами, яким я реально міг допомогти. Наприкінці, коли часу вже просто не залишалося, попросив вийти з кабінету, якщо немає конкретної проблеми, з якою можу допомогти. Почалося. Істерика, крики, в мене полетіла стопка документів із краю столу. На галас прибігла медсестра, і жінка вирішила театрально відступити, погрожуючи тепер уже нам всім усіма карами на світі. Більше її, до речі, не бачив. Ага, от реально її комуняки за правду і догнали. Тихо, всю контору мені спалиш. На чому я зупинився? Наступна популярна конспірологічна маячна версія реальності. СБУ переправляє людей у Мексику, там вирізають органи і продають у США. Слава Богу, все стало на свої місця. Під вид ідеї «Золотий мільярд», точніше бачення цієї ідеї. Мовляв, нормально живе тільки мільярд людей із країн першого світу, а всі інші працюють на них і їх явно і таємно використовують для потреб багатих людей. А всі державні служби створені для підтримки цієї системи. Це вже молодші люди, які дивилися передачі Валерія Сараули чи їхні закордонні аналоги. Ну і коли Ютуб став популярнішим, такого гівна теж побільшало. Так, на маячню дуже впливає реальний світ. І у різних поколінь, залежно від того, що вони слухали і відчували, формуються зовсім різні вигадані світи у свідомості. Цю когорту представляв молодий чоловік, який скромно зайшов і попросив допомоги. Трохи поспілкувавшись, він вирішив мені довіритись. Це він, конечно, зря. І розказав, що його викрали, коли він спав, напевно накачавши чимось снодійним. Вирізали в нього нирку, печінку та ще купу органів. Замінили їх на штучні і повернули додому, і все за одну ніч. Підозрював він якраз СБУ. На моє питання, чи є в нього докази, він сказав, що був на огляді і йому перевіряли органи, і все наче норм. Робили УЗІ, і там картинка теж в нормі. Але він вважав, що лікар теж працює на СБУ, а УЗІ – фейк. Тому він готувався подавати позов щодо викрадення його органів. Мені ж він довіряв, бо, цитую по пам'яті, «У вас добрі очі, і видно, що людина, а не робот». Не питайте, сам так і не зрозумів, до чого це. Третій випадок, вже більш актуальних часів ковіду. Так сталося, що кілька днів на місяць був волонтером для психологічної підтримки населення під час пандемії. Нагадую, тоді діяли знайомі всім правила: маска, антисептики, рукавички. Одного такого дня до мене зайшла жінка з маскою на підборідді. На моє зауваження одягти маску була відповідь: ви теж дотримуєтесь цього театру, окей. І вона одягла маску. Тоді зрозумів, що діалог буде прикольним. У неї було кілька питань, які в цьому контексті не важливі, а от далі була розповідь її версії реальності. Перше, уже зрозуміло, думаю, ковід – це вигадка. Це сезонний сильний грип, який був завжди. Друге, сильні світу цього тестують нову програму підкорення населення. Мета – визначити, чи люди підтримуватимуть дурнуваті ініціативи. Хочуть перевірити, що важливіше для людей – свобода чи безпека. Ну і є люди, як вона, які підтримують маскарад, щоб не викликати підозр у більшості довірливих баранів. За її словами. Третє, ковід буде тривати 10 років рівно, поступово стухаючи, потім передишка і знову придумують нову систему. До речі, це, напевно, найлогічніша конспірологічна теорія, яку чув про ковід, тому і запам'яталось. Далі там було ще про вікно Вартона і як діють еліти масонів ще з давніх часів. Звичайно, уважно вислухав. Розповідь була цікава, натхненна. Пізніше дізнався, що жінка має невеличкий конспірологічний блог, живе нормально, лікується. Так би мовити, має періодичний ретріт і детокс від інтернету. Не пацієнт, а мрія для психіатра. Не агресивно розповідає цікаві історії, ще й лікується. Ну а загалом періодично були різні випадки. Хтось кричав, що ми всі тут агенти КГБ, СБУ, ФСБ, ЦРУ чи Моссаду. Хтось просто розповідав цікаву конспірологію. Лише іноді були дійсно агресивні люди. На щастя, часто люди з подібними маячними ідеями, особливо якщо вони все-таки лікуються, хочуть саме розказати чи поділитися правдою у різному вигляді, навернути тебе до своєї групи. Насильницькими діями це супроводжується зрідка, що не скасовує того факту, що вони стають локальними рупорами інших більш відомих конспірологів, і дехто їм дійсно вірить. Іпохондрія – нескінченні страждання енергетичних вампірів.
Є такий міф, який підтримують багато представників магічних і псевдопсихологічних професій. Ну ви знаєте, ворожки, відьми, маги, бабки, астропсихологи тощо. Загалом ті, з ким навіть пристойний відьмак зв'яжеться лише в крайньому разі. Міф зводиться до того, що енергетичні вампіри існують. Це про людей, після спілкування з якими звичайні люди почуваються втомленими, виснаженими, спустошеними. З такими дуже важко спілкуватися. Це більше схоже на монолог, ніж діалог. Їхнє мовлення монотонне і тужливе, наче вони постійно на поминках. Вони говорять лише про негативні, нецікаві теми. До того ж, в діалозі вони можуть злегка ображати вас, або навіть вимагати погоджуватись з їхньою думкою. Вигляд у них якийсь ніби сірий, навіть злитись на них у співрозмовника не виходить, такі вони безрадісні і нещасні. Мабуть, кожна людина колись зустрічала таку особу, і ця зустріч залишила за собою незабутнє враження. Таке сильне, що цей досвід взагалі не хочеться повторювати. Класичним прикладом архетипу можна назвати Коліна Робінсона з серіалу «Чим ми займаємося в тінях». І дуже рекомендую цей серіал в оригінальній англійській озвучці. This woman is a astrophysicist. Actually, this is not how space works. Так ось, якщо ви думаєте, що ви зустріли того самого енергетичного вампіра, розчарую вас. Дуже ймовірно, ви просто познайомилися або з іпохондриком, або з людиною, яка має певні розлади, наприклад, пов'язані з ураженням головного мозку. Так, звичайно, не всі люди з цими розладами такі, втім часто славетні енерговампіри – це саме вони. Що таке іпохондрія? Це стан, психічний розлад людини, що проявляється в постійному занепокоєнні щодо можливості захворіти або наявності однієї або кількох хвороб, які прогресують і загрожують її життю і здоров'ю. Проявляється у скаргах або заклопотаності своїм фізичним здоров'ям, сприйнятті своїх відчуттів як аномальних і неприємних. У припущеннях, що окрім основного захворювання є якесь додаткове. Наприклад, людина може вважати, що знає, яке в неї насправді захворювання, але ступінь її переконаності у цьому знову і знову міняється. І вона вважає більш ймовірним то одне захворювання, то інше. У міжнародному класифікатору хвороб 11-ї редакції сьогодні іпохондрія входить до розділу обсесивно-компульсивні та інші подібні розлади. А тепер cool story. У реальності віч-навіч мене дуже важко вивести з себе, буквально. Найскладніші, навіть істеричні, галасливі чи невдоволені клієнти взагалі не проблема. Лише кілька десятків разів за більш ніж 10-річну практику мене змогли роздраконити. І один з цих випадків якраз був завдяки чоловіку з іпохондрією, якого я назвав Дементор. Уперше він прийшов до мене десь наприкінці першого року моєї роботи. Звичайна зовнішність, чоловік під 50 років, голос тихий і невиразний, таких зазвичай називають без особливих прикмет. Тоді ще подумав, що це буде спокійна, звичайна консультація. Як же помилявся. Протягом 20 хвилин чоловік із захватом і з блиском в очах розповідав про свій кишківник і як він викликає дискомфорт під час нестабільних випорожнень. Що іноді він прокидається вночі, ну ви зрозуміли, все у всіх подробицях. У запалі він навіть хотів роздягнутись до пояса і показати. Те, що я не гастроентеролог і взагалі не лікар, його не дуже бентежило. Потім він перейшов до теми про дивний запах, який він чує від листя восени, і його можливе аутоімунне захворювання. На всі мої намагання повернутися ближче до психологічних аспектів, він реагував так: вибачався, погоджувався і продовжував саме з того місця, де закінчив. Протягом наступних років Дементор приходив до мене регулярно, раз на місяць як годинник. Він був дуже пунктуальним. Пізніше з'ясувалося, він спеціально дізнавався, коли в мене було вікно в записі, і приходив так, щоб займати більше часу на консультації. Щоразу після закінчення чергового монологу про кишківник, серцево-судинну систему, легені, рідкісні, недіагностовані болячки, які він у себе підозрював, я бачив в його очах посмішку. Це була битва на виснаження, хто кого, наче партія в шахи довжиною в роки. За час його походів я дізнався про практичну медицину більше, ніж будь-коли до цього. Я навіть консультувався з терапевтами, неврологами, кардіологами і не тільки, щоб якось апелювати до нього, натякаючи, що описані ним симптоми не збігаються із захворюваннями. Він хитро посміхався і починав розповідати про інші, так би мовити, новоявлені захворювання. Якщо його теорії про свій стан закінчувалися, ми могли попрощатися з ним раніше.
пізніше. У кінцевому підсумку в такий спосіб ми обговорили купу захворювань. Так, я навіть записував, у мене на нього був окремий великий зошит. О, до речі, пам'ятаєте серіал Доктор Хаус? Раніше він мені подобався, а потім я його зненавидів. Його перегляд дав іпохондрикам невичерпне джерело захворювань, на які вони начебто хворіють. Спойлер, насправді ні. Проблема цих захворювань у дуже складній діагностиці, принаймні складній для української медицини того часу. Майже нереально довести іпохондрику в Україні, що в нього немає системного червоного вовчака чи інших аутоімунних захворювань. Цей серіал дав іпохондрикам шалений буст моралі і натхнення. Подивившись кілька серій, вони надихнулися ідеєю, що всі лікарі некомпетентні і просто не можуть знайти у них складну смертельну хворобу. Це жах. Що ж сталося з Дементором? На жаль, його зарізали під час успішної спроби пограбування. Забрали гаманець, годинник, смартфон і куртку. І так, як ви вже зрозуміли, для його віку він був майже ідеально здоровий, принаймні фізично. Мені шкода, що його історія закінчилася так. Додам тільки те, що незважаючи на довгу практику, таких настирних, як Дементор, було мало. Реально одиниці. Іпохондрія впливає на характер, звички та ритуали людини, як і багато інших психічних розладів. І одна з основних звичок у такому разі – пошук слухача. Іпохондрія пов'язана з тривожністю за своє здоров'я, але через те, що хвороби або хвороб немає, тому їх не можна вилікувати. Один із методів зменшити цю тривогу на якийсь час – поділитися проблемою з будь-ким, хто буде слухати. Анастейша, яка постійно писала листи. Це важка для мене тема. Незважаючи, що скаржники, вони ж кверулянти, реально червонокнижні представники психіатричної сфери, моєї крові вони колись попили багато. Так що ж таке кверулянт, він же скаржник, він же сутяжник. Людина, яка має параною, яка спонукає її робити певні дії, найчастіше писати скарги у всілякі інстанції, позовні заяви до суду тощо. Зокрема, це і листи скарги на медичні заклади про те, яке там погане ставлення, лікування, які там всі максимально грубі та упереджені. Причому самокритики просто немає, тому листи можуть бути на десятки сторінок із такими деталями, до яких не додумалися навіть Толкін і Мартін у своїх книгах. Вигадана реальність просто вражає. Людина ніби живе у дистопічному світі, який хоче її знищити. А єдиний спосіб це зупинити, вберегти себе, писати і ще раз писати скарги про утиснення її прав і свобод. Це стає ідеєю фікс. У міжнародному класифікаторі хвороб 10-ї редакції кверулянство було включено в розділ хронічні маячні розлади. Так само кверулянські тенденції можуть бути в людей, які мають розлад особистості чи шизофренію. У наше століття інтернету до списку того, на що можна поскаржитися, тепер уже можуть увійти відео, зокрема й мої, які, на думку людини з такими особливостями, утискають і спростовують його чи її права або думки. На початку моєї роботи за часів мамонтів я потоваришував із адміністраторкою нашого медзакладу. Це була приємна, інтелігентна жінка років 35. Завжди привітна і стримана в роботі з пацієнтами, доброзичлива з медичним персоналом, особливо з лікарями. Так, те, що вона була в хороших стосунках з усіма, а не з кимось конкретно, це важливий нюанс. Також тоді так само працював і лікар-психіатр. Дебелий, егоцентричний інтелектуал у цвіті літ. Проблема була у двох моментах. Перший, він, як зараз кажуть, був мерзенним мізогінним сексистом, тобто любив фліртувати з жінками. Другий, у нього закохалася пацієнтка, частина проблем якої були саме у її кверулянстві. Умовно назву її Анастейша. Справа була в тому, що лікар зробив помилку, дозволив своєму егоїзму переважити здоровий глузд. Він дозволяв робити йому компліменти, загравати з ним, робити йому символічні подарунки, що показували прихильність пацієнтки. Він навіть не підозрював, які наслідки чекають на нього та його колег. Роман розвивався стрімко, але, що називається, в односторонньому порядку. Анастейша вважала, що все взаємно, а лікар просто тішив своє самолюбство, не відмовляючи у стосунках прямо. Йому це лестило. Цей, так би мовити, шекспірівський роман тривав півроку, поки пацієнтка не побачила, як лікар фліртує з адміністраторкою, про яку говорив раніше. Звісно, усе було несерйозно. Жарти, трохи вульгарного характеру, посмішки і милі слова. Усі жінки знали характер лікаря і інколи йому підігравали. Як мені відомо, ніхто з жінок на роботі навіть не думав заводити з ним якісь там стосунки. Однак ревнощі Анастейші змішалися з її хворобливим станом. Спочатку вона спробувала
спробувала розібратися з лікарем у його кабінеті. Там у неї сталася істерика. Він не знав, що він для неї так багато значить аж до націнної ідеї. Буквально через годину її госпіталізували в стаціонар у зв'язку зі спробою застосування насильницьких дій до персоналу, але це був лише початок. На стаціонарний робочий номер адміністраторки почали надходити дзвінки. Анастейша погрожувала жахливою розправою і насильством, обзивала адміністраторку повією, розлучницею і проклинала, на чим світ стоїть. Лікар продовжував фліртувати з адміністраторкою і водночас приймати пацієнтку, мовляв, та це період загострення, скоро пройде. Хвора почала сприймати лікаря як невинну жертву, ніби це його зваблює суперниця. До нього ставилася як і раніше: подарунки, компліменти, флірт. А ось як їй здавалося суперниці, вона робила пекло на землі. Купа скарг у різні установи, від охорони здоров'я до прокуратури. Зміст приблизно такий: вона розпусна жриця, перетворює медичний заклад на бордель. Усі бояться їй протистояти, бо вона диявол на землі. Негайно звільніть її, а то погане буде усім. Це коротко. Якось мені до рук потрапив її лист на 10 аркушах А4, написаний дрібним почерком з 2 сторін. Прямо реінкарнація Льва Товстого за обсягами, нудністю і безглуздістю тексту. Особливо докучала вона одному слідчому МВС. Той за інструкцією був зобов'язаний перевіряти заяви про можливе кримінальне діяння на місці. Ходив до нас як на роботу кожні 2-3 дні. Одного разу зізнався, що раз на півроку просто спалює всі заяви Анастейші, бо вони завалюють його кабінет. Якось вона зробила відчайдушний крок і покликала коханого на побачення. Для неї це був акт героїзму, оскільки диявол в особі адміністраторки прокляне її за це. Лікар відмовився. Вона подумала, що її коханий заляканий, і кварулянські заяви посипались на державні органи з новою силою. Потім був період пожежної безпеки, вибухотехніків, податкової, швидкої допомоги. Майже всі нас відвідували, бо вона їх викликала під різними приводами, і дивувалися поведінці пацієнтки, і тому, що вона пише і говорить, коли телефонує. І так, для кожної організації вона писала окремі перли, типу, що адміністраторка планує пошкодити газові труби. Швидкій допомозі вона казала, що адміністраторка вмирає від інфаркту от прямо зараз. Приїжджайте! Загалом весело було цілий рік. В якийсь момент організації, яким вона не писала, просто закінчилися. Всі знали кварулянтку на ім'я і прізвище, деякі навіть вже по голосу розуміли, хто це, а родичам на неї було начхати. Госпіталізувати її було складно, вона постійно ховалася і тікала. З'являлася, коли хотіла, часом навіть коли її улюбленого лікаря не було. І втікала, щойно щось підозрювала. Джеймс Бонду таке і не снилося, стелс 100-го рівня. Зрештою, Анастейша осміліла і знову наполегливо просила лікаря піти з нею на побачення. Того ж так дістали догани і сварки з керівництвом через поведінку хворої, що він послав її прямим текстом. І тут вона вирішила, що лікар просто зачарований дияволом. Виходом вона бачила такі дії. Взимку ввечері Анастейша підстерегла лікаря і вдарила його ножем кудись в область печінки. Добре, що він вижив і впізнав її. Вердикт суду – примусова госпіталізація і 5 років стаціонару. А лікар після операції і реабілітації продав нерухомість і поїхав в інше місто. Після покарання Анастейша вийшла і знову почала терор адміністраторки, але більш акуратно, щоб знову не потрапити на примусове лікування. Ось так адміністраторка стала ідеєю фікс Анастейші. Тому ще довго в різні інституції надходили скарги пацієнтки того самого змісту про будинок розпусти і диявола. Але і це нарешті скінчилося, і вона зникла. Можливо, Анастейша знайшла нову ціль, може поїхала в іншу країну, чорт його зна. Зараз її історія – це лише страшилка для інтернів і лікарів, які не дотримуються етики на робочому місці. Чи могла ця історія закінчитися більш оптимістично? Звичайно, якщо б лікар і адміністраторка дотримувалися б медичної етики, якщо б родичі пацієнтки намагалися створити для неї умови стабільної ремісії, якщо б Анастейша вчасно пройшла курс лікування. Але це все неважливо, бо історія не знає умовного способу.
До речі, не зовсім про справжніх кверулянтів, а про інтернет-представників цього явища. Часто під відео, де згадую психологію чи психіатрію, є один або навіть кілька коментів типу Ти такий самовпевнений, вважаєш себе самим розумним, і цей тон, як тебе взагалі можна слухати? Моя відповідь: якщо більше 10 років працюєш в якійсь сфері, знаєш спеціалістів звідти, які працюють ще довше, і консультуєшся з ними, коли не повністю в чомусь впевнений, то так, ти дійсно будеш впевнений. Особливо, коли твої слова підтверджують наукові дослідження, бо це буквально твоя робота, досвід. Що це взагалі за тейк, що психолог чи будь-який спеціаліст має бути не впевнений, не поспішати з висновками у відео на Ютубі? Це ж не онлайн психологічна терапія, не індивідуальні сесії. Я ж не буду казати у відео на конкретну тему, яку вивчав, досліджував і готував. Я не знаю, може так, а може не так, я не впевнений. Давайте всі подумаємо про це. Я до таких спеціалістів із будь-якої галузі не підійшов би. Щодо тону, мало хто на Ютубі говорить своїм звичайним голосом, коли записує відео. Автори стараються для глядачів-слухачів, піднімають чи занижують тон, граються із голосом, зокрема в програмах обробки аудіо, створюють голос, який буде цікаво слухати для аудиторії, щоб їй було цікаво. У моєму випадку це взагалі непросто, бо хронічний танзеліт, гайморит, дякую бліндажі, і я курець зі стажем. Якщо б ви чули мій кашель після запису довгих аудіодоріжок, подумали б, що випадково потрапили в тубдиспансер. Патрони, з якими періодично розмовляю голосом в Дискорді, наприклад, знають, що насправді я спокійніший і не сильно проявляю емоції. За винятком тих разів, коли мене намагаються ввести в оману і підпихнути на огляд в подкасті яой аніме. Так, і таке в нашому Дискорді буває. Підписуйтесь. Газлайтинг і органічний психічний розлад. Одного разу за консультацією прийшла доволі цікава особа, хай буде Світлана. Вона була успішним лікарем. У неї все було: хороша машина, квартира, зовнішність. Проблема Світлани була в її чоловікові. Він був непоганим бізнесменом у 90-х, але прогорів. І почав сильно пити, а пізніше отримав від кредиторів по голові чимось недорогим і важким. Злякавшись, дружина сама залізла в борг, але виплатила криміналітету гроші. Світлана працювала по 2-3 зміни поспіль, іноді неофіційно, щоб вдома було що їсти, щоб можна було віддати банку гроші і не опинитися на вулиці. Під заставою була їхня квартира. Мужик продовжував пити, час від часу звинувачував дружину, що це через неї він став таким, і мотивацію вона в нього теж забрала. Запої тільки погіршувались, тим часом Світлана просто пахала як кінь на полі. Не відволікалася на таку поведінку чоловіка. Виплатила кредит, потім купила машину, щоб економити час і ще більше заробляти, допомагала старій матері свого чоловіка. Увесь цей час не припинявся потік лайна в бік Світлани від чоловіка. Знання про її заробіток ситуацію краще не зробили. Він вимагав гроші, пропивав їх, гуляв як міг, а винна була завжди дружина. Причиною її візиту стало те, що чоловік почав піднімати на неї руку з особливою жорстокістю. І тут давайте згадаємо, що таке газлайтинг, опис на екрані. Світлана і була тією самою жертвою газлайтингу. Попри те, що вона забезпечувала чоловіка, дбала про нього і його матір, дозволяла йому робити, що він хоче. Він просто знецінював усе. Казав, що без нього вона ніхто. Погрожував знищити її кар'єру, поширював плітки про неї. Ситуацію доповнювало те, що через удар по голові у нього була черепно-мозкова травма середньої тяжкості, яка стала причиною того, що колись називали органічним розладом особистості. Алкоголь усе тільки погіршив. Вона якось змогла заманити його на МРТ головного мозку, а також до психіатра. Прилюдно, до речі, чоловік поводився нормально, але він кидав на дружину дуже специфічні погляди, після яких вона втягувала голову в плечі, щоб здаватись меншою. Світлана так і не залишила ці токсичні стосунки, лише зітхала і говорила, що дотягне їх до кінця, щоб це не значило. Дітей у них не було, а нікого в лапках ріднішого, окрім чоловіка, у неї не залишилося. І сімей зі схожими долями я бачив немало. Якийсь час мені навіть здавалося, що подружні пари того покоління поголовно складаються з п'яничок мужиків, які осідлали своїх дружин і принижували їх. Звичайно, це помилка вибірки.
Проте, думаю, що зокрема завдяки цьому фемінізм у нас і став популярним. Ви чудово знаєте, я скептично ставлюся до сучасних тенденцій фемінізму. Тому сказати, що я упереджений або хайпую, складно. Чим закінчилася ця історія і чи закінчилася? Чесно, не знаю. Сподіваюся, що вона таки від нього пішла і нарешті зажила своїм життям, а так можна лише робити припущення. Батьки з делегованим синдромом Мюнхгаузена. Що таке синдром Мюнхгаузена? Опис на екрані, але дуже спрощено, це симуляція. У МКХ-11 цей розлад називається імітований розлад, вдавання, що в тебе є хвороба, або якщо захворювання дійсно є, навмисне перебільшення його симптомів, чи їхнє провокування тощо. Тут носії цього розладу в дечому схожі на іпохондриків, яких ми вже обговорювали, але якщо іпохондрія змушує людину несвідомо шукати в себе хвороби, то Мюнхгаузен, імітований розлад, змушує пацієнта вдавати хворобу чи перебільшувати її. Люди з цим розладом здебільшого заперечують штучну природу своїх симптомів, навіть якщо їм показують докази симуляції. Зазвичай вони мають тривалу історію госпіталізації через симульовані симптоми. Не отримуючи очікуваної уваги до своїх симптомів, такі люди часто стають скандальними та агресивними. У разі відмови в лікуванні такий хворий звертається до іншого фахівця. Це може продовжуватися десятиліттями. Це може вас здивувати, але колись в Україні була немала кількість сімей, де один або навіть кілька родичів, найчастіше матусі, спричиняли у своєї вже хворої дитини загострення хвороби, приступи, ускладнення заради уваги і додаткових виплат від організацій соціального захисту чи благодійних фондів. Звичайно, це не завжди прямо 100% делегований синдром Мюнхгаузена, бо як мінімум тут є фінансова вигода. Але це не виключає наявність інших мотивів, наприклад, бажання уваги чи співчуття. Ну і так, родичі інколи по-справжньому шкодять своїй дитині. Умисно. Уперше бачив таке завдяки одному з лікарів. Це була пара похилого віку з дитинкою, як вони її називали. Дитинка була під 2 метри зростом, більше 100 кілограмів ваги, років 30. Мене представили як суміжного фахівця. Звичайно, запитали, чи не проти вони моєї присутності. Батьки без проблем погодилися. Можливо, їм хотілося ще більшої уваги до них, їхньої проблеми. Вони розказували, як їм важко з дитинкою. І курить він 3 пачки в день, і періодично п'є пиво, ніде не працює, не шукає дружину, живе з ними і сидить за комп'ютером. А зовсім недавно, і тут вони навіть зашепотіли, його застали за переглядом відео з голими дівчатами. І в цей момент у них були такі обличчя, ніби вони зізнаються в тому, що їхній синочок – серійний маніяк. З кожною хвилиною розповіді їхній син усе більше і більше схиляв голову вниз. Коли ж прозвучало звинувачення в перегляді контенту 18+, він буквально завив і обхопив голову руками. Заспокоїли його лише через кілька хвилин. Увесь цей час крики, які лунали, більше були схожі на ті, які може викликати стоматолог із обладнанням радянського зразка без знеболювального. Потім, коли це все закінчилося, лікарі поділилися іншими такими випадками. Народжується дитина з невеликим розладом або легкою формою порушення інтелектуального розвитку. Замість того, щоб адаптувати дитину, допомагати їй подолати стигматизацію, навчати, щоб вона змогла жити повноцінним життям, батьки нічого цього не роблять, а лише вводять дитину по лікарях і госпіталізують, паралельно розказуючи всім сусідам, родичам і лікарям про те, як їм не пощастило з дитиною. Вони наче харчуються співчуттям і жалістю до себе. Назвати це повноцінним делегованим синдромом Мюнхгаузена не можна з етичного погляду, але це все-таки одна з форм того, як батьки руйнують життя своїй дитині, незважаючи на те, що вона може стати звичайною частиною суспільства і жити більш-менш як всі. Їм просто ліньки, або вони не хочуть докладати зусиль, а пізніше вони, як залежні, приохочуються до жалості, співчуття, уваги і грошей у формі пенсії дитини і соціальних виплат на неї від держави. Сумна правда нашого життя. Гарна новина – зараз такого менше. Щороку вимоги, контроль опікунських рад і соціальних служб щодо догляду за дітьми з подібними розладами ставали більшими. Батьки, якщо вони хочуть отримувати грошову та соціальну допомогу, вимушені відмовлятися від такої поведінки. І нагадую, це все-таки завдяки проєвропейському шляху соціальної політики. Ветеран із черепно-мозковою травмою.
Коли ще працював у цивільній сфері, якось до мене прийшов худорлявий хлопець, охайно вдягнений. Коли він почав говорити, я помітив особливості мовлення, які, зокрема, супроводжують похмілля, або бувають у людей, які мають алкогольну залежність. І так само бувають у людей із травмами голови. Говорив він важко, нечітко і заїкаючись. П'яних я не люблю, однак навіть натяку на перегар не було. Мабуть, він помітив мій погляд, посміхнувся сумно і зняв кепку. На правому боці голови був помітний скіз. Як з'ясувалося, частина снаряда влучила йому в голову під час обстрілу. Шолом допоміг, але повністю не захистив від травми. Добре, хоч живий залишився. З того часу його життя змінилося. Демобілізація і виплати компенсація за поранення допомогли йому вижити. Водночас із соціалізацією були проблеми. Люди просто не розуміють, хто перед ними. Він говорив повільно, невиразно, перебираючи звичайні слова з незрозумілими звуками. У пам'яті були провали, інші проблеми та й багато що він вчився робити заново. Саме цей ветеран тоді наштовхнув мене на певні думки щодо цього. Іноді я почав помічати за собою на характерні речі. Загальмованість, забудькуватість, невеликі провали в пам'яті. Так, наприклад, колись я півгодини доводив дружині, що купив у магазині продукти. Ось буквально пам'ятав, як склав їх і ніс. А потім я подивився чек, і їх там не було. Усвідомив, що мій розум просто обманув мене, підмінивши спогад з іншого часу. Так, тоді я зрозумів, що моя контузія і війна ще часів АТО таки наздогнала мене. І нейронна активність, а також когнітивні функції явно погіршилися. І не тільки через природні процеси типу старіння. Не нию – це просто ще одне нагадування собі та іншим із подібними травмами, проблемами, про те, що необхідно намагатися відновлювати втрачене. Але в таких випадках, як у того хлопця, усе зовсім погано. Вони фізично не можуть відновити те, що було втрачено, як не старайся. Просто травма занадто важка, і не уявляю, наскільки їм прикро чути за спиною такі слова, як алкаш, зранку вже п'яний та інші сентенції, які, на жаль, чи у цьому випадку на щастя, не можу та й не хочу вимовляти на ютубі. Ще один приклад мій знайомий. До бойових дій він заробляв велику частину своїх доходів ведучим, тамадою, весілля, корпоративи тощо. Був прямо душею компанії, мав чудову пам'ять. Зараз же в нього внаслідок важкої акубаротравми купа проблем. Проблеми з мовленням доходять до того, що інколи говоріння звичайної фрази, типу «поїхали на заправку», може зайняти хвилину. Увімкніть таймер і скажіть ці слова, а потім подивіться, скільки залишилось часу. Так, щоразу, коли він майже завершував перше слово, зривався, через що дуже злився на себе. Ця безпорадність, її складно передати словами. Чому я це все вам розповідаю? Не судіть за обкладинкою. Серед людей, що ходять поряд, можуть бути і такі. Людина, про яку ви думаєте, о, зранку вже не тверезий, може виявитись зовсім іншою. З проблемами серцево-судинної системи, неврологічними проблемами, або навіть це може бути той самий ветеран, який отримав важкі травми на війні. Накопичення та деменція. Патологічне накопичення, а також диспозофобія, синдром Плюшкіна, синдром Мессі, силогоманія – вид компульсивної нав'язливої поведінки, який проявляється у збиранні та зберіганні речей, які не використовують. Здебільшого це предмети домашнього вжитку, яких так багато, що вони заважають використовувати приміщення за прямим призначенням. Раніше не був окремим психічним розладом, а був більше одним із симптомів інших ментальних проблем. У новій 11-й редакції міжнародного класифікатора хвороб патологічне накопичення, або в американському варіанті hoarding disorder, став окремим психічним розладом, який діагностують лікарі. Навіть у моїй родині мені довелося зіткнутися з чимось подібним. Колись підлітком не раз сварився з батьками через загальну захаращеність простору, але то були квіточки. Існують набагато гірші варіанти. Ось візьмемо людей похилого віку і не бідних, як багато хто може подумати. Знаю випадки, коли у бабусь, дідусів була пристойна пенсія, щось більше 10 тисяч гривень. Звичайно, не мільйони, але доживати старість можна, особливо якщо є своя нерухомість. Або інший варіант. Така бабуся з мінімальною пенсією, яку забезпечують діти й онуки. І незважаючи на це, вони все одно тягнуть зі смітника додому все, що попадеться під руку. Старі радянські меблі, пляшки, банки, пластик, навіть брудні пакети. Вони буквально перетворюють своє житло на барліг. Туди неможливо
зайти. Сморід вбиває навіть тарганів, сусіди вішаються. Часто це відбувається внаслідок деменції, але з додатковими особливостями. Що таке деменція? Опис на екрані, але коротко і дуже спрощено, це поступове погіршення когнітивних функцій, інтелекту, пам'яті, можливості орієнтуватися в просторі тощо. Особливо вражає людей похилого віку, часто аж до того, що людина поводиться як мала дитина. У нульові і десяті сусіди, яких дістав сморід і антисанітарія, писали колективне звернення до місцевих органів влади. Соціальна служба проводила інспекцію і складала відповідний акт. Потім на комісії ухвалювали рішення про необхідне втручання, подавали заяву на примусове лікування. Суд давав чи не давав розпорядження виконавчій службі. Якщо давав, у визначений день після рішення суду до місця приїжджали, і тут можна загинати пальці, судовий виконавець, наряд поліції, соціалка, швидка допомога і, можливо, навіть ДСНС, щоб відкрити двері, якщо є така потреба. Був на таких заходах із лікарями-психіатрами не раз і не два. Коли до старенької добиралися лікарі, їм все ще необхідно було визначити медичний статус пацієнтки перед госпіталізацією. Одне з базових питань, який зараз день. Більшість не знала, де вони живуть, хто президент, і ні, вони не були анархістами, як звуть родичів. Більшість думала, що вони все ще живуть у СРСР. Одна навіть казала, що вчора чула голос Андропова по радіо, а інший дідусь казав, що він знаходиться в Казахстані, а не в Україні. Коли ж нарешті доходять до питання, чому так захарастили своє помешкання, вони не можуть це пояснити. Найчастіше те, що вони кажуть, можна інтерпретувати як суміш постійної тривоги і думок про те, що вони все ще живуть у СРСР. Усе в дефіциті, продукти то є, то немає, черги, а нормальний посуд і меблі неможливо дістати. Черга на роки уперед. Чеська стінка, яку ви зараз бачите на екрані, була піком дизайнерського шику 70-х-80-х років. Купити неможливо. Пріоритет у черзі мали багатодітні сім'ї, ударники праці, партійні працівники тощо. Ну і ще можна було отримати її по блату, завдяки хабарям і зв'язкам, звісно. Багато хто просто мріяв про цю чудову річ, яка нас уже зовсім не вражає. Над такими людьми нависає страх із тієї епохи, в якій вони провели своє свідоме життя. А оскільки деменція на пізній стадії може спричиняти такий собі зсув у часі, вони забувають спочатку найближчі спогади. Часто в них у голові вінегрет із дитинства, юності та зрілості, де було далеко не так добре, як люблять романтизувати західні зумери і міленіали. І голод був, і кілометрові черги, і постійний страх ядерної війни. Заради об'єктивності в тих же Сполучених Штатах таке теж є, з поправкою на їхню соціальну дійсність. Там є інша крайність – надмірне споживацтво, споживання товарів і продуктів. Коли навколо покупок і зберігання товарів крутиться все життя. Коли це сенс життя. Тому накопичення там – це розлад не тільки людей старшого віку, а обсяг накопичення може бути навіть більшим, ніж у нас. Захаращують цілі будинки на кілька поверхів. Загалом, згідно з міжнародною статистикою, середній вік, коли патологічне накопичення діагностують, це 50 років. Але це не значить, що розлад починається в цьому віці. Навпаки, цей вік середній. Коли розлад стає таким сильним, що люди чи їхні родичі звертаються за допомогою до спеціалістів. І тут ви, можливо, запитаєте, що робити з родичем, який патологічно щось накопичує. Є два варіанти. Перший, якщо накопичення є наслідком іншого психічного розладу. Деменція, що важко протікає, не єдиний розлад, який може супроводжуватися накопиченням. На жаль, деякі такі захворювання в наш час ще не лікуються. Про ту ж деменцію. Її можна сповільнити, полегшити симптоми, але вилікувати повністю – ні. Без лікування як такого щороку ставатиме тільки гірше. Часом настільки, що бабуся чи дідусь вважатимуть, що вікно на балконі – це вхід до туалету. Єдине, що ви можете зробити – покращити їхнє життя, або зайнятися їхнім доглядом самостійно, або подбати про місце в будинку-інтернаті, де за ними доглядатимуть і даватимуть необхідні ліки. Бюджетний варіант – державні заклади, але черги там інколи дійсно великі. І їх вже скорочують і ліквідовують. Ще є приватні пансіонати, але
вони дорогі. І вибирати треба уважно. Має бути ліцензія на медичну практику, хороші відгуки та адекватна матеріально-технічна база. На жаль, таким критеріям відповідають не всі ці заклади. Шахраїв багато, будьте уважні. Цікавтесь, кому платите за догляд. А то в рекламі справжній курорт, а фактично може бути ледь не щось, що от-от і розвалиться. Другий варіант. Якщо патологічне накопичення є окремим розладом. Це набагато краще, але зустрічається у нас не так часто. Мати цей розлад можуть і молоді люди. У такому разі не робіть різких рухів, типу тихенько викинути увесь мотлох, поки його господар не вдома. Це тільки погіршить проблему. Ви втратите довіру цієї людини, її буде важко повернути, а накопичення залишиться. Тільки тепер ви станете в лапках ворогом і не вмовите піти до спеціаліста. Висновки. Вважаю, що мені в дечому пощастило працювати у цій сфері майже на зламі тисячоліть, коли вона все ще була однією ногою в пострадянській бюрократії і медичних практиках того часу, але в непоганому темпі йшла в Європу, у більш гуманістичний, цивілізаційний бік. Це створювало надзвичайну кількість єбаних, дивних, іноді трагічних ситуацій. Ну, як мені воно тоді здавалося, але насправді це все блякне на фоні того, які ситуації бувають зараз і будуть потім, у поствоєнний час. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри і спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Колор, Грінго, Генерали, Тайраці ISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Сергій Білов, Комбрихи, Акмаль Бафоєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко. Полковники, Форфан, Олександр, Антон Доценко, Броукен Паладін, Тарт Некіт, Дмитро Шевченка, Дранкет, Айві, Ексвайлер, Гігілес, Локсеро, НГ Арістарх, Найхткрек, Олександр Гончарук, Тод Говарденко, Паразитікс, Пріма, Вася 96, Ukrainian Smuggler, Вед Тейт, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Куліш, Кліч, Іван Чижишин, Ігор Тоцький, Граніт, Консортов Кадара. Волонтери: Олексій Антоненко, Андрій Орел, Арс Тім, Барра, Богдан Цюпрюк, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Флеш Кілер, Фукват, Хантеріан, Логанс, Мед Кузя, Менсон, Містер Кроу, Олексій Южків, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Скавен, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Тимур Кім, Ярослав, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.